Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сьогодні у нас у гостях Анатолій Федорович Санін, доктор технічних наук, професор, лауреат Державної премії України в галузі освіти, голова Науково-методичної комісії Міністерства освіти і науки України за напрямом інженерія, експерт секції наукової ради МОНУ, член спеціалізованих вчених рад, відзначений знаком «Почесний працівник космічної галузі», почесний професор Харбінського політехнічного університету, опублікував більше 300 статей, монографій, патентів, підготував 11 кандидатів наук. Сьогодні будемо говорити з Анатолієм Федоровичем про процеси, які відбуваються у вищій освіті, проблеми розвитку української науки. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Скажіть, будь ласка, які ж проблеми у більшості університетів схожі, які тенденції у вищій освіті країн-лідерів? Доброго дня! Я думаю, що основні проблеми в організації навчання студентів сьогодні і в організації діяльності університетів в Україні, вони дещо схожі. І ми маємо загальні проблеми, загальні задачі, які стоять перед вищими навчальними закладами. І першою і найбільш важливою, я вважаю, перехід на сучасні моделі навчання. Тобто я маю на увазі ті моделі навчання, які сьогодні використовують провідні університети світу, ті, які знаходяться попереду рейтингів вищих навчальних закладів, і також провідні університети України. Сьогодні життя, не те, що університети хочуть, але життя вимагає від нас інноваційних нових підходів до організації діяльності університетів. Це втілення нової і перспективної моделі навчання, яка базується на трьох основних взаємопов'язаних принципах. Це освіта, наука і інновації. Освіта – це, перш за все, передача знань від викладача студентам, аспірантам. Це передача якихось компетентностей, знань не тільки у такій вузькій професійній області, але і передача знань фундаментальних дисциплін, з законів розвитку нашого суспільства, мистецтвознавства, культури, літератури і таке інше. До речі, сьогодні навіть такі університети, технічні університети, але університети, які стоять попереду фактично розвитку вищої освіти, вибачте за каламбур, вищої освіти в світі, це Масачусетський технологічний інститут, вони велику увагу приділяють і загальному вихованню, загальному навчанню студентів. Мається на увазі не тільки сугубо професійні дисципліни, але й пов'язані з тим, що я сказав, розвиток суспільства, розвиток людини як особистості, таке інше. Наука – це, звичайно, в університетах це можливість генерувати знання. Ті знання, які потім ми, викладачі, передаємо своїм студентам, аспірантам, слухачам. І без цього сучасне навчання неможливо, неможливо навчити сучасного висококваліфікованого фахівця. І нарешті інновації – це втілення тих нових знань, які отримують наші студенти, це втілення в промисловість, в інші економічні сфери нашої діяльності, це, звичайно, суспільне життя, це і медицина, це сфера послуг, це правознавчі
сфери і таке інше. І тільки поєднавши оці три концепції, ці три напрямки, тобто освіта, наука і інновації, сьогодні ми можемо підготувати висококваліфікованого фахівця, який буде конкурентоспроможний на ринку праці. Крім того, сьогодні, на відміну від тих підходів, які ми, на жаль, ще використовуємо, а світ вже перейшов далі, вже зробив наступний крок, вважається, що навіть на рівні підготовки бакалаврів вже треба відходити від сугубо таких професійних, надання сугубо професійних знань, але і на рівні бакалавра ми повинні вже розвивати особистість, виховувати людину, яка буде мати і суттєві фундаментальні знання, людина, яка може орієнтуватись при зміні середовища, при зміні напрямку своєї діяльності і має більш широкі знання, чим ті, які ми вважали необхідними давати раніше. Ну, до речі, ви представляєте технічні науки, були деканом, є завідувачем кафедри. Зазначені можливості розвитку, вони є специфічними тільки для технічних і інженерних спеціальностей? Звичайно, ні. Це відноситься і до гуманітарних сфер, і до економічного спрямування, до всіх природничих спеціальностей і напрямків діяльності. Зовсім ні. Буквально там 2-3 тижні тому я зустрічався вже з вашими журналістами, і у розмові з журналісткою такі були думки нею виказані, що я закінчила Дніпровський університет, Дніпровський національний факультет журналістики, коли я прийшла на канал «Відкритий», зрозуміла, що тільки знань, я вже не пам'ятаю, як дисципліна називалась, щось там, типу стародавньої риторики, грецької і римської риторики, це все добре, це цікаво, але практичних навичок роботи в мене було недостатньо. І от так що і в цій сфері теж треба застосовувати нові підходи. Не можемо оминути тему недофінансування вузів. Які, на вашу думку, можливості подолання цієї проблеми, тому що в умовах пандемії, нам відомо, все буде тільки погіршуватися чи погіршується вже зараз? Звичайно, ситуація в країні не найкраща, тому ті фінансові матеріальні ресурси, якими може забезпечити нас держава, вони обмежені. І треба думати і шукати шляхи для фінансування нашої діяльності, освітньої, наукової діяльності, підтримки всього освітнього і наукового процесу в навчальних закладах, запрошуючи до співпраці і державні підприємства, організації, органи місцевої державної влади, а також приватні підприємства, компанії, великі, середні компанії, таке інше. Тобто це знаходиться в рамках державної політики державно-приватного партнерства, і тут ми можемо знайти великі можливості. У вашій біографії є момент, який, можливо, вам неприємно згадувати, однак саме він для багатьох є прикладом сміливості та сили характеру. 2016 рік ви були призначені на посаду ректора ДНУ, але пробули на цій посаді недовго. Як ви опинилися на цій посаді, розкажіть, будь ласка, і чи бачили ви власні можливості змінити ситуацію в університеті на краще? Можливості я бачив і сили в собі відчував.
Звичайно, теж і в той час ну, все було дуже просто. Мене викликали в міністерство до міністра, тоді був міністром Квіт Сергій Миронович. Я приїхав, він запропонував мені місце ректора Дніпровського національного університету. Чесно кажучи, я тоді відмовився, у мене були трошки інші плани, я вже якось спланував своє життя на найближчі півроку, і так ми з ним трошки подискутували, і я поїхав додому. Через місяць мене викликали знову до міністерства, і я розписався в наказі про своє призначення, і отак і відбулося. Ну, накази міністерства треба виконувати. Ви представляєте сьогодні фізико-технічний факультет, який так само часто має недобори студентів, некомплектність груп. Можете проаналізувати причини та можливості розв'язання цієї проблеми? Причини є і об'єктивні, і, думаю, суб'єктивні. Об'єктивні пов'язані з зміною пріоритетів в суспільстві, маю на увазі зміни пріоритетів в тій діяльності, якою займається молодь в першу чергу, да, ті зміни привабливості тих чи інших напрямків своєї роботи, в першу чергу це стосується, звичайно, і матеріального забезпечення за свою роботу, заробітної плати, таке інше. Також ми не забуваємо про таку демографічну кризу, яка є в суспільстві, це теж треба враховувати. Ну, а суб'єктивні, це вже стосується самих випускників шкіл. Сьогодні, ви знаєте, не дуже популярні технічні спеціальності взагалі, тому що фізика, математика, хімія, ну, теж не дуже популярні дисципліни в школі для учнів, ну, а потім для майбутніх студентів. Але оця проблема малочисельних груп, малого набору до нас, вона може бути вирішена, в тому числі базуючись на тих принципах, підходах, які в тому числі наведені і в законах про вищу освіту, наприклад. Це те, що окремими статтями цього закону про вищу освіту вищому навчальному закладу і надається право і зобов'язання створювати всі умови для розвитку так званих індивідуальних освітніх траєкторій. Тобто так побудувати навчальний процес, так побудувати роботу із студентами, щоб можна було враховувати і його бажання з точки зору майбутнього працевлаштування і з точки зору надання максимально повного обсягу знань в тій області, в якій він планує себе реалізовувати в майбутньому. Тобто тут є і плюси, і мінуси. Якщо студентів мало, ми можемо організовувати, і ми це робимо, організовувати індивідуальну роботу з кожним студентом. І таким чином надавати йому більше знань, більше компетентності, більше практичних навичок. Є багато інформації з приводу скорочення викладачів. Чи є можливості збереження кадрового потенціалу? Чи не втратимо ми ще більше наукових кадрів, які сьогодні масово шукають можливості за кордоном? Звичайно, кадри – це те, ну, мабуть, найважливіше, що є сьогодні в університетах.
Це викладачі з величезним досвідом, це науковці з величезним досвідом і досягненнями, кожен в своєму напрямку. І про збереження і розвиток кадрового потенціалу треба думати весь час. Звичайно, що за кордоном хорошому викладачу можуть запропонувати більш високу заробітну плату, так і є, і це спонукає прекрасних наших викладачів їхати до інших університетів і викладати там. Але є різні можливості фінансової підтримки тут, заохочення викладачів, ну, наприклад, через залучення до наукової роботи, через їх участь, краще сказати, в науковій роботі з відповідним стимулюванням у вигляді достойної заробітної плати. І такі приклади є. Ну, на нашій кафедрі ми ведемо велику кількість, і в тому числі за обсягом, так званих держбюджетних і господарських тем. Ну, наприклад, тільки за останні 3 роки наша кафедра виконала досліджень за замовленнями підприємств нашого міста майже на 8,5 мільйонів. І це додаткова заробітна плата викладачів, я вважаю, достойна заробітна плата, яка їх тримає в університеті і спонукає працювати на університет. Так що можливості є. У нас, на жаль, прес-конференція добігає кінця, але все ж таки не можемо не підняти тему студентської академічної мобільності. Чи можна сказати, що студенти ДНУ та вашого факультету задоволені у таких можливостях, і чи може бути краще? Звичайно, студентська мобільність, вона, ну, є обов'язковою, да? Коли ми там тільки починали рух вищої освіти в сторону Болонського процесу чи участі в Болонському процесі, врахування тих особливостей, які є в Болонському процесі, на перший план завжди виходила і студентська мобільність. Сьогодні, на жаль, не всі факультети, не всі спеціальності, я думаю, не тільки в нашому університеті, в інших, мають можливості для стажування протягом або короткого, або більш продовженого періоду в інших університетах. Хоча це обов'язково має бути, по-перше, отримання нових знань студентами, тих, які вони, можливо, не можуть отримати тут, в наших університетах. По-друге, це ознайомлення з іншою системою організації освітнього процесу. І нарешті мобільність студентів, їх навчання в інших навчальних закладах, не тільки за кордоном, а і в Україні, буде спонукати наших викладачів до розвитку, до удосконалення, з тим, щоб відповідати новим запитам від студентів, новому баченню студентами того, що їм викладається. Анатолій Федорович, ми сьогодні вам вдячні за нашу розмову. До прес-центру відкритого завітав Анатолій Федорович Санін, доктор технічних наук, професор, лауреат Державної премії України в галузі освіти. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!